Ну, найбільші проблеми, я рахую, це в Миколаївській, Херсонській області, Харківській, де велика кількість земель замінована або закидана металобрухтами російськими. Сьогоднішній день відбувається мінування. Вже дві машини великих автоматизованих для механічного розмінування надані Говардом Баффетом приїхали, передані для ДСНС, і ДСНС вже розміновує в Херсонській області. Ще шість машин в дорозі незабаром поступлять. І там найскладніша ситуація, через те, що в аграріїв розбиті приміщення, побита техніка, і їм найважче на сьогоднішній день. Якщо взяти Чернігівську область, там, в принципі, більша частина все розмінована, посівна буде відбуватися. Є там господарства, які також втратили всю техніку, через фонд «Жнива перемоги» сівалками та тракторами, які надаються на посівну. Якщо це стосується Херсонської області, там найбільше, напевно, на сьогоднішній день замінована. Але вже також звертаються фермерські господарства, яких потрібно підтримати технікою, але вже будуть сіяти їхні території розміновані. Загально, за моїми прогнозами, на деокуповані, якщо взяти всі території, розмінувати на цю весняну посівну всього не вдасться. І орієнтовно там 200-300 тисяч гектарів, напевно, що не будуть засіяні, на жаль.